з вашого карткового рахунку намагаються шахраї зняти гроші. Будьте уважні, нам треба зараз терміново заблокувати ваш рахунок чи утримати кошти. Взагалі, на сьогоднішній день будь-яка інформація, яка стосується вашої картки, вона в банку є на сьогоднішній день. І тому розголошувати банк не може цікавитися тою інформацією, якою володіє. Саме головне – не гарячкувати, спокійно оцінити ситуацію і зв'язатися з Службою безпеки реальною банку або з оператором банку і сказати, що от в мене така ситуація, як мені діяти. Сьогодні пластикова картка є в гаманці майже у кожного. Та чи гарантує пластик повну безпеку ваших грошей? Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проект, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Щосекунду у світі здійснюється приблизно 10 тисяч операцій за допомогою банківських карток. Саме тому в багатьох країнах світу шахрайство з картками є страхом номер один. Занепокоєння з приводу того, що з картки можуть вкрасти гроші, є сильнішим за комп'ютерний вірус і навіть здоров'я та особисту безпеку. Найбільш популярний та найвідоміший спосіб шахрайства з картками – це вішинг. 76% шахрайства з картками повідомили особисту інформацію шахраям по телефону. Щоб змусити жертву повідомити особисті дані та інформацію про платіжну картку, шахраї представляються по телефону співробітником Національного банку, поліції, Служби безпеки, Пенсійного фонду, благодійної організації. Потенційній жертві пояснюється телефонний дзвінок тим, що перевіряють систему безпеки, повідомляють про додаткові пенсійні нарахування чи блокування картки. Наразі до нас потрапив унікальний запис розмови шахрая з його потенційною жертвою – хмельничанином Олегом. Чоловік, відомий активіст, вже не вперше зіштовхнувся з подібним шахрайством. Алло, доброго дня. Доброго. Вас турбує Центральний офіс Служби безпеки Державного банку. Моє прізвище Мельник Вадим Анатолійович. Скажіть, будь ласка, 5 хвилин тому це ви намагалися здійснити грошовий переказ зі своєї картки на іншу за допомогою інтернету? Ні. Скажіть, коли ви останнє використовувалися своєю карткою? Що скажу, понеділок це було. Скажіть, ви коли користувалися карткою, хтось міг побачити та запам'ятати ваш пін-код? Чи ви не звертали на це уваги? Ні, не повинно було. Ніхто не був біля мене. Я зрозумів. Скажіть, де зараз знаходиться ваша картка? У вас якось на користування чи втрачено? В мене. Візьміть картку до рук, ми призупиняємо дію вашої картки. Скажіть, протягом 3 робочих днів зможете звернутися до відділення банку з паспортом та з карткою? Зможу. Зможете? Так. Я зрозумів, обов'язково потрібно з собою мати паспорт. Візьміть зараз картку до рук, взяли? Взяли. На лицевій стороні картки ви бачите 16 значне число, 4 блоки, по 4 роки прибачите? Бачу. Починаючи з першого блоку називати я вношу банківську систему та призупиняю дію картки. Я не буду називати цифри. Як правило, вішери здійснюють не один дзвінок, а декілька. У першій розмові вони витягують конфіденційну інформацію, потім відволікають, заспокоюють пильність користувача повторним дзвінком, повідомляючи, що проблема розв'язалася, тим самим виграючи час, щоб потерпілий не зателефонував у банк і не заблокував картку. На сьогоднішній день ми, на жаль, реєструємо шахрайства, пов'язані з картковими рахунками – це Приватбанк і Ощадбанк. Суть шахрайства полягає в чому? До громадянина або телефонують, або приходить смс із такого повідомленням такого змісту, що це служба такого-то банку, служба захисту, служба безпеки, верніше, просять зв'язатися або інформують, що з вашого карткового рахунку намагаються зняти кошти. Потенційна жертва в цей момент телефонує на номер, який вказаний, або вже піднімає трубку, якщо до нього дзвонять, представляються, і в процесі розмови йому повідомляють, що з вашого карткового рахунку намагаються шахраї зняти гроші. Будьте уважні, нам треба зараз терміново заблокувати ваш рахунок чи утримати кошти. І людина зразу стає в залежність таку психологічну, тільки чує команди, не думає, щоб спасти свої кошти.
При цьому шахраї випитують банківські реквізити банківської карти і випитують коди, які можуть прийти чи в СМС, чи що на картці останні три цифри цей код. І, звісно, всі кошти з карткового рахунку уходять, переводяться на інші рахунки, які потім втрачаються слід, бо вони перекидуються, перекидуються. І в кінцевому результаті, коли ми звертаємося про тимчасовий доступ до інформації, до банківської таємниці, стає відомо, що це може бути навіть особа, яка без постійного місця проживання, на неї оформлений картковий рахунок, вона в житті своєму не бачила цієї картки, і хто його зняв, невідомо. Тому що ми, коли починаємо вивіряти для себе, хто знімав гроші по цій транзакції, коли шукали громадянина, підходить особа до банкомату, вже знімають кошти, які заволоділи шахрайським шляхом, в шарфі, в курці, тільки очі одні можуть бути, то і в окулярах, щоб не можна було впізнати, хто знімав гроші з банкомату. Ми поспілкувалися з представником Ощадбанку у Хмельницькій області і зробили це не випадково. Згідно статистики, саме клієнти Ощадбанку і Приватбанку стають найчастіше жертвами вішингу. До того ж, Ощадбанку отримують пенсії чимало пенсіонерів, які мало обізнані в сучасних шахрайських схемах. За останній час збільшилася кількість звернень в відділення банку про те, що приходять різні смски, приходять повідомлення, телефонують нашим клієнтам з метою отримання інформації, яка, в принципі, сьогодні складає конфіденційну частину, ту складову, і бажано її сьогодні не розголошувати. Тобто на сьогоднішній день кількість все ж таки зростає? Так, кількість таких звернень зростає. Це може бути і пенсіонер, це може бути і молода людина, на які приходять смс. Багато приходить інформації навіть сьогодні від тих людей, які не є держателями наших карток, а їм приходять смс. Тому географія і люди можуть бути абсолютно різні. Що робити, коли гроші вже зникли з карткового рахунку клієнта? Куди йому бігти? Як себе поводити? Ну, по-перше, після того, як вже пройшла ця шахрайська дія, потрібно звернутися до правоохоронних органів і звернутися в відділення банку для того, щоб заблокувати, зателефонувати в кол-центр, для того, щоб заблокувати цю картку. І правоохоронні органи, щоб почали розслідування в даному випадку. В нас є на рівні центрального офісу підписаний договір про співпрацю між Ощадним банком та департаментом кіберполіції. Ми обмінюємося інформацією, ця оперативна інформація приходить до кіберполіції, які її узагальнюють і роблять інші оперативні заходи. Взагалі, на сьогоднішній день будь-яка інформація, яка стосується вашої картки, вона в банку є на сьогоднішній день. І тому розголошувати банк не може цікавитися тою інформацією, якою володіє. Тому будь-яка інформація, яка є, стосується картки, чи це CV-кода, чи це 4 останні, чи, можливо, навіть люди повідомляють про код, який приходить на смс-ку, коли вони вже мають певні дії. Тобто ні код смс-ки, яка приходить на фінансовий телефон для проведення тої чи іншої транзакції. Любі дані сьогодні не потрібно повідомляти, тому що вони являються сьогодні вашою конфіденційною інформацією. І прохання, якщо є такі звернення, зразу телефонувати на кол-центр, повідомляти, що до вас були такі пропозиції, для того, щоб унеможливлювати подальші дії тих чи інших шахраїв. А який номер кол-центру? Номер кол-центру вказаний на звороті картки. Тобто ви берете свою картку, на звороті картки там є номер телефону кол-центру. Для пришвидшення зв'язку з кол-центром виведена цифра 1, тобто код операції 1 для пришвидшення зв'язку з кол-центром. Саме характерне і болюче для нас те, що з 10 жертв 7 кажуть, що ми знали про цей вид шахрайства, знали, що це може бути, але ніколи не думали, що тільки з нами це станеться. Тому у цій справі, коли йде перерахунок коштів, коли дзвонять з банку, саме головне не гарячкувати, спокійно оцінити ситуацію і зв'язатися з службою безпеки реальною банку або з оператором банку і сказати, що от в мене така ситуація, як мені діяти. Всі мають пам'ятати, що ніколи служба безпеки не телефонує до громадян, що ваш картковий рахунок блокується, не блокується.
Банк знає і ваш номер картки, і знає ваше прізвище, ім'я, по батькові. Ніколи не ведіться на цей вид шахрайства, тому що вас тільки намагаються ввести в оману шляхом зловживання довірою, шляхом переживання за ваші кошти. Отож, щоб не стати жертвою даного шахрайства, занотуйте кілька простих правил. Нікому не повідомляйте ваш пароль від сервісу, який дозволяє розпоряджатися коштами, наприклад, від інтернет-банку або електронного гаманця. Ніколи не повідомляйте CV-код нікому за винятком процесу оплати в інтернет-магазині, тому що це необхідно для завершення угоди. Регулярно перевіряйте стан вашого рахунку як у платіжній системі, так і на картці. Якщо у вашому банку є послуга SMS-повідомлення, обов'язково підключіть її, тому що це найшвидший спосіб отримати інформацію про те, що з вашим рахунком щось відбувається. У жодному разі не зберігайте всі ваші гроші на банківській картці. Акуратніше використовуйте та говоріть про інформацію, яка використовується вами для відповіді на друге секретне запитання при відновленні пароля. Якщо вас попросили надіслати пароль або інші дані картки, не відсилайте, а телефонуйте до кол-центру банку та переконайтесь у відсутності спроби шахрайства. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч!